Мене інтересує питання, чому коли група людей, друзів, ну, будь-хто, віддихаючи, гуляючи, там може десь курити, чи пити пиво, чи ще, що до них підходять патрульна служба, починаючи обшук, ну і коли завжди щось там, якесь десь там нагрубили їм, чи ще щось, то починають проводити обшук і підкидують наркотики. Що робиться для того, щоб було більше патрулів в місті, було більше патрулювання, особливо в нічний час? Коли міліція буде схожа на міліцію, врешті-решт, щоб не ходили ось такими животами, як вагітні жінки. От. А щоб дійсно на того міліціонера було приємно подивитися. Ну, коли перестануть брати хабарі, але мені здається, це завжди буде актуально. Вони завжди їх беруть. Можна і так сказати, коли буде порядок в місті. Чому за кордоном міліцію дуже поважають, а в нашій країні до неї ставляться з зневагою? Чому вони мають такий статус в нашій країні?